Українців із незвичними іменами стає все більше, та не здають позиції і традиційні імена. Лариса, наприклад, надає перевагу саме традиціям. Її онука назвали Олександром, і жінка впевнена – це саме те ім'я, яке йому підходить. Головним критерієм у виборі імені вважає його милозвучність. Мені подобаються, допустим, такі імена, які очень мелодично би звучали і, звісно, би підходили під отчество дитини. Цього року найчастіше новонароджених хлопчиків називали Максимами та Артемами, а дівчаток – Софіями та Полінами. У Дніпровському парку зустрічаємо дітей з популярними та давніми іменами. Надаю предпочтення більш православним іменам. Ну, сина назвала Ярославчик. Ну, більше, звісно, муж настояв. Ну, нравится вот как-то красивое имя. Хотя думали вначале Тимур, вот. Но сейчас понимаю, что вот именно одно лицо Ярослав, вот именно подходит, именно вот как для него. Сучасним даю перевагу, але получилося, що назвала давнім іменем Богдан хлопчика, тому що були тяжкі пологи і Богом даний получився. Відпочитали, хотіли назвати Софія. Ну, потім поняли, що їх слишком много. В итоге назвали Олександра. А от фахівці, у свою чергу, зазначають, дітей з незвичними іменами у Дніпрі стає все більше. У списку незвичних і рідковживані, і застарілі, і навіть самостійно вигадані. Серед незвичних та яскравих імен у цей період зустрічалися Аліосман, Арей, Арчибальдо, Даромир, Євграф, Зорік, Олесь, Ной, Рон, Аліана, Арія, Каталіна, Лісана, Міхеліна, Олімпія, Патріція, Урсула та Цвітана. Якщо ж обране батьками ім'я людині згодом не сподобається, вона може його змінити. Причому кількісних обмежень на цю дію немає. Брати собі нове ім'я можна безліч разів. Щоправда, за першу заміну доведеться заплатити лише 5 гривень державного мита, тоді як усі наступні спроби обійдуться в 50 гривень. До того ж, самостійно подати заяву на зміну імені дитина може лише з 16 років. До цього ж моменту необхідна згода батьків. Катерина Нічик, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».